Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. З 1 листопада зросте тариф на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Різниця в 3 гривні від мінімального, тільки по тій причині, що ми хочемо, щоб повністю вивести готівку. У Тернополі призупинили опалювальний сезон. Ми подавали теплоносій всім споживачам. У Шумський навчальний заклад передали обладнання для кабінету фізики. Також у школі відкрили спортивний майданчик. Ці прилади допоможуть їм краще освоїтись фізиці, і я думаю, оцінки також піднімуться. З 1 листопада зросте тариф на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Ціна залежатиме від того, розраховується пасажир соціальною карткою тернополянина, електронним квитком чи готівкою. Найдешевшою для пасажирів непільгових категорій буде проїзд за соціальною карткою тернополянина. У тролейбусах він становитиме 5 гривень, у маршрутках – 6. Власників картки тернополянина на сьогодні є 87,5 тисяч. Рішення про подорожчання проїзду у громадському транспорті Тернополя прийняли сьогодні на виконкомі міськради. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Більше у сюжеті. З 1 листопада у тролейбусах власники картки тернополянина платитимуть 5 гривень електронного квитка, 6 гривень і готівкою люди розраховуватимуться по 8 гривень. У маршрутних таксі власники картки тернополянина платитимуть по 6 гривень електронного квитка, по 7 гривень і готівкою розраховуватимуться по 9 гривень. Якщо враховуючи, що все дорожає, ми нікуди не дінемося. Вже перевізники також казали, що все підвищується. Треба, скоріше всього, змиритися з тим, тому що якщо ми будемо возмущатися, то нам нічого не поможе. Ну, вже в Києві підняли, в інших областях підняли. Напевно, якби відповідав якось проїзду. Ну, і їхати треба. І, ну, трохи дороговато. Ні, це за високо. За високо. А люди змушені платити. Куди діватися? Сьогодні на брифінгу начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський розповів, чому проїзд, оплачений готівкою, буде на 3 гривні дорожче, ніж оплачений карткою тернополянина. Чому сьогодні готівковий тариф у нас різниця в 3 гривні від мінімального? Тільки по тій причині, що ми хочемо, щоб повністю вивести готівку з розрахунку в громадському пасажирському транспорті. Щоб ми мали достеменні дані, що робиться в нас в прибутках, розходах і, відповідно, абсолютно ситуацію контролювати щодо в подальшому змін тарифу. Я вже наголошував про те, що в нам ми старалися і контролерами, і поліцією, і податковою, якими тільки силовими методами не боротися з водієм, щоб видавав за готівку квиточки, но, на жаль, 35% готівки ще лишається в тіні. Начальник управління економіки, промисловості та праці міськради Тетяна Корчак перерахувала чинники, які впливають на розрахунок тарифів на проїзд у громадському транспорті. Розрахунку ми повинні брати кількість автобусів, відповідно їхні паспорта маршрутів, їхню протяжність, розраховується кількість можливості заміни коліс, розраховується амортизація, розраховується норматив чисельності водіїв, заробітну плату, яку ми закладали в тариф в 2017 році, це було 3200 мінімальна заробітна плата. Зараз ми вже бачимо заробітну плату 3723. Цей тариф ми вже передбачили заробітну плату мінімальну, яка буде січня місяця на рівні 400, так як нас анонсує уряд. Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини. Для людей, які належать до пільгових категорій, що не оплачують за проїзд у громадському транспорті, змін з 1 листопада не буде, каже начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші журналісти зателефонували до 3 перевізників – Олег Горошок та Роман Торожнюк. Коментувати підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя відмовилися. Перевізник Андрій Намака на камеру говорити не захотів. Прокоментував подорожчання проїзду телефоном.
Незадоволений, тому що навіть на останній нараді перед виконкомом начальник управління економіки сказала, що собівартість перевезень порахована нею, не нами, а нею управлінням, становить 6,50. А виходить, що в нас прийняли знову 6 картка тернополянина, 7 електронних квиток, там ще йдуть відрахування на системний зв'язок, і 9 готівка. Ну, 9, ви самі розумієте, що у нас люди ощадливі, і ми то прекрасно розуміємо, що перейде в електронну форму розрахунку, з якої прийдеться заплатити за фірмі, яка публікує це все, і в результаті тариф вийде на рівні 6,25. Ми поспілкувалися з членом Тернопільської громадської організації Центру локального розвитку та громадських ініціатив Іваном Рудакевичем, який створив картосхему вартості проїзду в громадському транспорті у всіх містах України. Чоловік не зміг з нами зустрітися, бо перебуває на похороні, тому дав коментар телефоном. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. Рішення виконкому міської ради Тернопільської є дещо передчасним і частково необґрунтованим, тому що не було оприлюднено для громадськості розрахунків витрат і структури цього завищеного тарифу. Ну і крім того, згідно виконаного дослідження і зроблених інфографік, вартість проїзду в Тернополі є найвищою на даний час в Україні. Вищою трохи ціна тільки є в Києві, де проїзд в комунальному транспорті коштує 8 гривень. Врешті обласних центрів Західної України ціни є нижчими, наприклад, у Львові на весь транспорт коштує проїзд 5 гривень, в Луцьку, Рівному, в Чернівцях тролейбус коштує 3 гривні, маршрутні таксі, автобуси 5 гривень, а в Івано-Франківську тролейбус коштує навіть 2 гривні. А в такому місті, як Черкаси, то проїзд в тролейбусі для студентів взагалі безкоштовний, як і для учнів Івано-Франківську. Власне, громадськості невідома методика ціноутворення, і, на мою думку, дане рішення прийнято під тиском перевізників, які не повністю обґрунтували свою думку щодо підвищення тарифів. У Тернополі призупинили опалювальний сезон. Це зробили через підвищення середньодобової температури повітря, щоб зекономити кошти, повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. За його словами, не подаватимуть тепло усім споживачам Тернополя, крім медичних закладів, згідно із розпорядженням міського голови. Ми завітали до помешкання тернополянки Галини Фечишин, яка проживає на вулиці Коновальця, щоб дізнатися, чи тепло у неї вдома. У квартирі централізоване опалення. Дівчина торкається до батареї і каже – холодна. Опалення виключили ще вчора вечором, але в принципі в хаті ще не холодно. На щастя, в нас є пластикові вікна, і тому вони зберігають тепло, але якщо похолодає, то вже це буде проблема. Добре те, що зекономимо цього місяця на опалення. Під час відключення опалення тернополяни за цю послугу не платитимуть, повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Також додав, що опалення в закладах і установах Тернополя можуть увімкнути, якщо керівник подасть звернення. Як прописано в розпорядженні міського голови, керівники установ, закладів можуть звернутися з заявою, якщо є потреба в продовженні опалення, можуть звернутися і ми будемо подавати тепло. Ми подавали теплоносій всім споживачам і десь, може, де в будинках, можливо, внутрібудинкова система не були готові до опалювального сезону, можливо, десь були завоздушення, заповітрення систем. Цією роботою повинні займатися обслуговуючі підприємства. Опалення відновлять, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів і нижче, розповів Олександр Лазарчук. Якою буде погода у найближчі 5 днів в області, нам повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Опадів сильних не чекаємо, проте десь місцями по області, в градаціях невеликих, все ж таки дощ повинен пройти. В день буде сухо. Вітри будуть південно-східного напрямку, на завтрашній день слабкі, 5-10 метрів за секунду. І по температурних показниках на ніч на область чекаємо 8-13 градусів тепла. На день градусів 17-22. По місту Тернополю на ніч 8-10 тепла і 18-20 у день. Стовпчики термометра нам покажуть. Надалі, 1 та 2 листопада, погода буде
хмарною та з проясненнями. Істотних опадів не очікуємо. Південно-східні вітри помірної швидкості 7-12 метрів за секунду. І температурні показники на ніч градусів 7-12 тепла. І денні покажуть нам 14-19. І вже до кінця тижня незначне, проте дещо зниження по температурі повітря піде. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, 22 жовтня в Тернополі розпочався опалювальний сезон. Як повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук, працювали усі котельні обласного центру. Їх 41. В області рішення про призупинення не приймали, розповів начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Дмитро Пастернак. За його словами, більшість котелень на Тернопільщині – відомчі. Належать установам і закладам. Керівники на місцях вирішують, коли вмикають і вимикають опалення. Як повідомив Дмитро Пастернак, очільники органів місцевого самоврядування дають розпорядження про початок і кінець опалювального сезону в області. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулося слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського та Вадима Скакуна. Зазначу, у ніч з 27 на 28 червня 2017 року ці особи завдали тілесних ушкоджень жителю села Татаринці Лановецького району, учаснику бойових дій Олександру Цюху. Обвинуваченим інкримінують правопорушення, передбачене частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, Скакун зупинив автомобіль. Так, вийшовши перший з автомобіля Скакун, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і Скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він як пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, я точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до цього краще не чіпав, нічого ніякого. І Цюх почав краще бігти на мене, що краще хотів мене вдарити. Я почав від нього відстракувати. Аж на другу, на протилежну сторону краще дороги. Він десь зашпортався, краще впав я. Цюх впав на мене. Цюх почав кричати, що в нього граната. Я відповідно злякався і почав від нього краще відступати, задом втікати, краще. От впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха, і я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я побачив, як падає потерпівший. І в той момент був нанесений удар з ноги в голову. Бо був специфічний звук. Ким наносив і чи без... Ви бачили той контакт, що той ударив? Так. Да. До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора зовсім. У мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Судове засідання завершилося. Воно тривало упродовж 2,5 годин. Сьогодні заслухали 3 обвинувачених. Засідання наступне перенесли на 30 листопада. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.
Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чичко. А я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора. На все добре.